Бажаю здоров'я! І сьогодні у нас британська гаубиця АС-90 від Тромпетера у 35-му масштабі. І почнемо ми швиденько з огляду. В коробці у нас, по-перше, це інструкція зі збірки. До речі, доволі детальна, гарна, питань в мене до неї немає. Зупинятись на ній не будемо. Її можна скачати на ScaleMates та погортати у PDF форматі. У першому пакеті нас зустрічають втулки для катків, до речі, їх більше ніж потрібно, а також верхня частина корпусу, нижня та також верхня частина башти. На верхній частині башти видно утяжений, але вони легко шліфуються. Нижня ванночка, нічого особливого, не будемо на ній навіть зупинятися. У комплекті у нас вінілові траки. В загальному треба розуміти, що моделі, як і молдам, вже більше 20 років, тому гарної якості відливки чекати не слід. В принципі, я можу сказати, що облою не так багато, але стикування деталей, особливо великих, є тут дуже проблематичним. Тому без шпаклівки, без постобробки до цієї моделі підходити неможливо. А от що дійсно засмучує, це повна відсутність прозорих деталей. Ну і якщо ви будете робити модель у британському варіанті, то вам ніяк без декалей. І вони тут непогані. Скажімо, кращі, ніж у сучасних моделях Менго. Ще у комплекті є ниточка під трос та сітка, але мені це не знадобиться. Ну і вже ж у модель треба трошки внести змін, трошки її підкоригувати, тому до цього я придбав аналоги едуардівського фототравлення від Китаю, тож будемо його пробувати. Ну і як то кажуть, починаємо. Відкушуємо перші деталі ходовою та починаємо збірку. Ну і для вас це пів секунди і ходова вже готова. Як я і казав, стикування під дуже великим питанням. В мене ще й тріснув один із катків. В районі башти у нас буде трошки більше роботи, бо треба підняти пил та позбутись деяких зайвих для нас деталей. Оскільки корзини до скринь йдуть у нас у комплекті фототравлення, то зрізаємо їх пластикові аналоги. А оскільки контроль рухів в мене, скажімо так,
не на найвищому рівні, то встановлення дрібних елементів зазвичай в мене займає деякий час. Корзинки зробили китайці з фототравлення дуже добре, мені вони сподобались. Хоча хочу зазначити, що якщо є можливість придбати Едуард, то ліпше придбати Едуард. Бо у фототравленні від наших китайських друзів все ж частково відсутні пропили або відсутні маркування, а тому збірка буде тим ще ребусом. Друзі, хочу нагадати вам, що у нас триває збір для хлопців з 125-ї бригади ТРО на зарядну станцію EcoFlow. І ваші 10 гривень дуже допоможуть хлопцям берегти наш спокій. Посилання на банку в описі відео. Бортові тулбокси збирати було навіть дуже весело, хоча більшу частину часу я провів, шукаючи дрібні деталі десь там на полу. Та і якщо б не дружина, то я навряд чи б щось там знайшов. Далі вирізаємо ручки і не забуваємо перед цим закрити непотрібні нам отвори, бо я забув. Оскільки на всіх АЕС-90, як і на більшості іншої техніки, яка воює в полях України, шансовий інструмент ззовні не знаходиться, він або знятий, або знаходиться всередині машини, то і я встановлю лише кріплення від нього.
Ну і вже ж не забуваємо проходити дебондером у місцях, там де ви трошки перелили суперклею. Комплектні стволи артилерії та танків я не дуже люблю, бо вони складаються з двох частин, а це шліфування, шпатлівка, і не завжди воно все виходить ідеально. Спочатку я подивився на точений ствол, але його ціна була, скажімо, занадто висока. А тому я пішов малювати свій. Вийшло непогано, навіть гофру я зробив з вигином, щоб було більше схоже на оригінал. Це і всі мої доповнення можна знайти на моєму Patreon за посиланням в описі. Також не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. Ну і вже ж треба прибрати все зайве, щоб встановити фототравлення та нову гармату. Як я вже казав, прозорих деталей у нас тут немає, а всі вогні виконані з зеленого пластику, тож зрізаємо їх та виготовляємо нові. Вінілові траки просто мрія. Чи не зовсім, але я все ж зроблю свої. Траків насправді я зробив два варіанти. Це в нас перший, який в нас іде під склейку суперклеєм. І його я вважаю найкращим для основної частини гусениці. Обидва варіанти траків, а вже ж можна буде також знайти на Патреоні. Моделював я їх з траків першого леопарду, тож можете спробувати встановити їх і туди, а також на гепард. А якщо на деякі моделі будуть проблеми, ви можете мені написати, і я їх підкоригую. Бо наразі цей варіант підігнаний, як можна здогадатись, конкретно до трампетерівської АС-90. А ось другий варіант збірки траків, він безклейовий. І з нього я не раджу збирати повну гусеницю, але зробити десь 5 траків для того, щоб коригувати їхню довжину
та мати змогу їх комфортно зняти та знову натягнути на модель, то вони підходять дуже добре. Ну і тут я вирішив показати перехід саме з першого варіанту траків на другий. І оскільки вогнегасник та кріплення під антенну були дуже сумні, то я вирішив зробити ще й їх. Ну а нам час завершувати зі збіркою, дивитись, що в нас наразі вийшло, а переходити до фарбування будемо вже в наступному відео. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!